У Слов'янську розслідують обставини смертельної аварії. ДТП сталося сьогодні на вулиці Сользаводській у районі Славкурорту. Зіштовхнулися легкова автівка та мікроавтобус. Деталі у сюжеті. Передня частина легкової автівки «Шкода Супер» розбита на узбіччі мікроавтобус «Рута». Це наслідки аварії на вулиці Сользаводській у районі Словкурорту. Зіштовхнулися вони сьогодні близько 7-ї ранку. Автомобіль «Шкода» під керуванням 28-річного чоловіка виїхав на смугу зустрічного руху і скоїв зіткнення з мікроавтобусом «Рута». Травми водія виявилися смертельними, постраждали також пасажир «Шкоди». Також травмувалися пасажири, що перебували у салоні мікроавтобусу. В ньому їхали працівники місцевого підприємства. За словами Олександри Гаврилко, троє чоловіків отримали легкі забої. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Ще повні обставини події встановлюються. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.